У Франції через розлив Сени на поверхню води піднялися гори сміття, а в садах деяких міст з'явилися пацюки. Як місцеві жителі вирішують проблему, розкаже Вікторія Череп'юк. Мер міста Марікура кермує човном на річці, засипані сміттям. У воді – пластикові пляшки, газові балони та уламки меблів. Як ви самі бачите, річку вкриває майже метровий шар. Щоразу, коли повінь, я попереджаю вищі органи про наслідки. Але ніхто не реагує, ми лишаємося наодинці з цією проблемою. Мер каже, очищення води від сміття коштуватиме більше як 150 тисяч євро. Та Марікур не єдине французьке місто, яке постраждало від паводків. За 35 кілометрів від нього у Трієр-сюр-Сен сміття сягнуло сходів приватних будинків. Вода затопила гнізда мільйонів щурів, тож вони оселилися в садах. Батьки стурбовані, гризуни можуть не лише покусати дітей, а й заразити їх небезпечними хворобами. Ми заборонили нашим дітям наближатися до саду. Зазвичай вони йдуть через нього до школи. Тепер обходитимуть, щоб уникнути зустрічі зі щурами. Місцеві жителі намагаються вирішити проблему з відходами самостійно. Разом з дітьми збирають сміття з берегів Сени. Ми робимо це для себе і для довкілля. Якщо сидітимемо склавши руки, ці відходи можуть повернутися в Сену, коли вода знову підніметься. За оцінками влади, в каналах Сени понад 200 тонн відходів. Вікторія Череп'юк, новини на Першому.